Ну, ви знаєте, що у нас є фундаментальний документ – це угода про асоціацію Україна-Європейський Союз і зона вільної торгівлі, розширена зона вільної торгівлі. У нас є прекрасний формат «Східне партнерство», який обумовлює 20 ключових завдань до 2020 року для роботи цієї самоформату цього. Але ключове – це бажання Україні, а вірніше навіть українській владі, бути Європою і бути європейською владою. Розумієте? І от якраз цього очікують наші друзі в Європі. Це щирого бажання українських еліт, української влади жити згідно цінностей, реалізовувати той потенціал, який дає і співпраця України з Європою, і співпраця України в масштабі Східного партнерства. І те, що ми зараз почули, і те, що ми в принципі знаємо, це те, що є розчарування певне, що вже нова українська влада, вже після другої революції, що вона дійсно щиро хоче жити згідно європейських цінностей і будувати Україну як європейську державу, яка базується на верховенстві права, на реальній свободі людей, на свободі слова в тому числі, і на праві людей відчувати себе щасливими в своїй країні. Тобто ви цього в українській владі зараз не дуже бачите, так? Не я. Дивіться, от у мене в руках знаходиться проєкт резолюції Європейської народної партії, лідерів Європейської народної партії щодо Східного партнерства. І що боляче, що сьогодні, коли ми спілкувалися з керівниками Європейської народної партії, з керівниками Єврокомісії, от ми бачимо в цій резолюції, що якщо внутрішні еліти не прискорять реформи і не запровадять потужні антикорупційні заходи, це прямо в резолюції, то, в принципі, будь-яка співпраця і допомога буде припинена. І це ставиться досить ультимативно, чітко і з великою стурбованістю відносно того, що українська влада є не частиною рішення проблеми в боротьбі з корупцією, а є частиною корупції. Дивіться, але західні партнери України кажуть, що за останні 3-3,5 роки Україна зробила більше в плані реформ, ніж за попередні понад 20 років. Я думаю, що єдиним, ну скажімо, екзаменатором і єдиною силою, яка може оцінити справжність реформ, є громадяни України. І ніхто більше не може сказати, правильні реформи чи неправильні, ефективні чи неефективні. І я можу сказати, що сьогодні є об'єктивні речі. Перше, люди по рівню валового внутрішнього продукту на душу населення в Україні стали жити вдвічі гірше. Це безпрецедентна річ. І саме тому міжнародні рейтинги, в тому числі Організація Об'єднаних Націй, яка рахує рейтинг щастя кожної країни, що є сукупним показником рівня якості життя людей. Так от, на базі всіх цих оцінок Україну міжнародні експертні організації включили в трійку найнещасніших країн світу. Скажіть мені, будь ласка, це є оцінкою справжніх реформ? Ну, українці також звичка така є нарікати, і все пропало. Ні-ні, почекайте. Найгірше, що може бути, найгірше. Це не біле казати чорне, а не чорне казати біле. Якщо ми згадуємо Біблію, там написано, хай ваше так буде так, і хай ваше ні буде ні, все інше від лукавого. І тому кожен, хто приховує реальні проблеми, і хто хоче сказати не чорне-біле і навпаки, в принципі руйнує поступ України до Європейського Союзу і до європейських цінностей.